В найбільш західній частині континенту, на вершині скелястого мису, біля берегу Західного моря, стоїть кічера Кастерлі – родовий замок дому Ланністерів. У підніжжя гори розкинувся Ланніспорт – одне з найбільших міст Вестероса, центр торгівлі, культури і гавань величезного флоту Ланністерів. Завдячуючи золотим та срібним копальням, західні землі стали найбагатшим регіоном Вестероса. Прямо під кичерою Кастерлі розташований один із найбільших рудників, і тому немає у Вестеросі сімейства багатшого за Ланністерів. Це дозволяє нашому дому забезпечувати золотом починання інших благородних домів. І навіть сам король час від часу брав позику в кичери Кастерлі. Свій рід ми ведемо від андальських завойовників. Лан Розумний був нашим предком по жіночій лінії. Згідно з легендою, живши в період доби героїв, Лан лише власною хитрістю зумів відібрати у сімейства Кастерлі замок. 1000 років Ланністери були королями Кичери, на заздрість іншим королівствам. Та право на корону ми втратили, коли до Вестероса прибув Ейгон Таргарієн із своєю армією, відомий як завойовник. Останній король Кичери, Лорен Ланністер, об'єднав свої сили із королем Небосаду, Мерном Гарденером. Союзницьке військо налічувало 60 тисяч чоловік та зустрілося з противником у відкритому бою. Історія стверджує, Ейгон випустив 3 своїх драконів, котрі вмить спалили 4 тисячі вояків. Тому це місце битви з того часу відоме як Полум'яне поле. У той день король Мерн згорів заживо, і на ньому закінчився рід Гарденерів з Небосаду. Усвідомивши, яку потужну загрозу і водночас нові можливості приносять Таргарієни, король Лорен мудро здався і в подальшому допоміг Ейгону завоювати Вестерос. З того часу і донині Ланністери іменуються лордами західних земель і охоронцями Заходу. Однак не потрапляйте в оману. Аж ніяк не везіння і не королівська милість привели наш дім до процвітання. У нашій історії були часи, коли нас вважали слабкими, лінивими і бундючними. Мій батько Тайтос Ланністер своїми невдалими вкладами мало не привів наш дім до краху, та ще й допускав відкриті насмішки над собою при дворі. Коли наші васали Рейни із Кастамери наважилися повстати проти нас, вони збагнули, як небезпечно дратувати лева. Я, Тайвін Ланністер, сам повів військо на Кастамери, аби завершити повстання. Їхня доля стала прикладом для всіх, хто насмілиться засумніватися в нашій силі. Про Рейнів із Кастамери навіть склали красиву пісню. Шкода, що ніхто з них не вижив, аби почути її. Зараз золотого лева Ланністерів поважають і бояться в усіх 7 королівствах. Наш девіз – «Почуй мій рев». Проте у нас є й інше промовляння, яке слід пам'ятати тим, хто має справу з левом із кичери Кастерлі. Ланністери завжди платять свої борги.